враховувати на те, що ми зараз сидимо в комфортному залі, в аудиторії, у вас інструктор, класно все. Там у вас буде кров, соплі, у вас буде бам'юшка, ви не будете ніфіга чути. Хто готовий на передовій, на першій лінії? Так, ви у нас виходить який лікар? Хірург-стоматолог. А ви? Медсестра. То для чоловіка в багатьох випадках було. Якщо ти там трезвий, між зброєю поводиться, успіх, ти красавчик, а дівчина має зробити отак і от. Рома. Зупини, будь ласка, щоб зараз перестали. Стаціонарі. Нас просила наш командант. Кожен повинен був сказати наші якісь прикмети на тілі, от, в разі смерті, щоб нас можна було впізнати. Маємо таку кількість травмованих осіб тепер і психологічно, і фізично, що ми просто не маємо шансу зупинитися. Немножко зараз тут дати. Так. Так. Один із днів нас дуже сильно накривали градами. В один підвал забігли я, там певна кількість бійців, і був священник. Священник бійця почав розповідати різні історії про лицарський орден госпітальєрів. Ну, тобто це лицарі, які надавали допомогу пораненим в боях, займалися там лікуванням в шпиталях і так далі. І я собі якось промайнула в мене думка, що якщо я виживу, то значить я створю підрозділ і назву його госпітальєр. Ще робити? Так. Ти скажи, що там одного з твоїх лікарів потужило. Так. Наших взагалі. Що більш схвильоване стосовно цієї поїздки, ніж ти? Ми будемо виїжджати 10-го. У мене хвилювання відбувається в ті моменти, коли ми заїжджаємо, то вже аж там. Прямо вперед, коли я знаю, що тут місце не дуже добре, я бачу його по мапі, що воно нехороше. І от там, так, да, є хвилювання. У мене є тут хвилювання. Про хімічний напад. У нас одного препарату не вистачає. Екіпаж 22. 22 тім. Їх є? Три нових екіпажі, з них 6 людей в озброєнні. А загалом у нас кожен екіпаж складається здебільшого 4 осіб. Тобто це водій, це медик, це парамедик і, відповідно, вогневик охорони екіпажу, і він також парамедик. В тому числі, коли є багато поранених, залучається як парамедик. По 2 ствола на екіпаж. Дівчата, татка, якщо сказала тихо, то треба тихо. Народ, може хватить голоді? Якщо ви не будете в собі розвивати дисципліну, вас на фронті заїбашить. Добре, настройте себе, що ви маєте чітко і ясно все робити. Все зрозуміло. Від цього залежить потім ваше життя. Якщо є бажання випрацювати ін'єкцію, скажімо так, я принесу зараз шприц з голки, можна взяти, коли ви закінчили відпрацювання. Будь ласка, там є декілька бинтів, там є навіть і бинти схематичного відпрацювання, є дійсно гемостатики відкриті. Пробуй двома пальцями і ледь-ледь притискай. Тобто так ти її можеш і не відчути. Тільки дивись, лісок. Береш, засовуєш свою руку, відтягуєш і тоді розтібаєш, бо зажмеш. Да. Дякую. Тому що майже всі ще мають свої цивільні роботи і між ротаціями працюють, тому що потрібно заробляти гроші родин, тому що постійно бути в напруженні і перебувати з першого до останнього дня, ефективність людей падає, тим паче. І не варто виснажувати наші ресурси людей одразу. Ви можете бути, стати младшими на декілька грам заліза після таких дій. Тому варто залишитись на місці, постійно комунікувати з місцем. Опусти зброю, я тобі допоможу, я тобі, тобто, для нас зараз це сприймається як такі прості моменти взагалі. Коли це страх та паніка, вона вчепиться в цю зброю і не відпустить.
А я була скінхедом. Типу там рок, метал, всякі там цепі, чорна одежа, фестивалі, музика, ну тобто такий стиль життя. Потім війна почалась. Я в такому ж стилі і поїхала, виходить, на фронт. Мені ж тоді 18 років було. Я, типу, одна жінка, і це взагалі прогрес. Ну, прям. Бо підрозділи, жінок до себе не брали. Місце треба було відвоювати, боротися за нього, доказувати, що ти можеш більше в 3 рази, ніж чоловік. Приходилось шифруватись під хлопця. Фільтри і дивись, у нас же ще фільтр, який пам'ятаєш отут? Так, да, внизу. Да. Візьми, принеси один. Ми поняли, який фільтр? Внаслідок травми я не можу брати безпосередню участь як медик, як бієць на першій лінії. Тобто я роблю те, що я можу, я організовую, я ділюсь досвідом. У мене це виходить, але це все рівно, мабуть, не до кінця те, чого б я хотіла. От ніби американський модний рюкзак, а такий ніякий, що просто капець. Да, просто ніякий. Мабуть, в принципі, війна мене змінила такою мірою, що я все перевожу в рацію, в раціональність і максимальну ефективність. Я не мрію, я маю тільки цілі. Я ставлю цілі і я їх досягаю. Мені немає ні часу, ні бажання, ні ресурсу їх витрачати навіть на те, щоб мріяти. Привіт. Привіт, Володонка. Щось їси? Мразу їм. Нічого собі. Мама, що ти робиш? Я працюю. Зараз. Я була готова до початку війни, тому моя мама одразу знала, розуміла, що я буду наполягати на тому, щоб вони виїхали з країни. Звісно, я сумую за своєю донькою, але я стараюсь про це там сильно не думати. Ти казала, з мамою поділися морозом, а вже все з'їла. Все з'їла? Вже мами нема. Все робиш папа, мамі? Я забула ділачки! Все, досить, досить. Все тоді, мамо, папа. Папа. Пишуть мені. Розвідка доповідає, що є збільшення ризику імовірності застосування хімнападу з 5.05. І збираємося тут точка збору, в случаї чого, на площі. На вулиці. Угу. Ну ви в нас тут ці дні, тоді ходіть теж всі отримайте атропін, бо ми готуємося до хімнападу. Дивись, я на священників і на охорону видала. Прийшли дівчат з кухні, прибиральницю і хто ще в нас? При команді газу ви заплющуєте очі, ви не вдихаєте повітря, очі заплющені. Ви притуляєте маску до обличчя максимально щільно. Якщо у нас іде важке ураження, згідно протоколу, у нас використовується 4 міліграми. Якщо ще кровообіг є, серце б'ється, відповідно, тоді так можна проводити успішні заходи і можна пацієнта врятувати. Серце зупинилося, значить все. По черзі. Спочатку медицина, потім видаємо машини, потім комплектуються медицина і машини, потім одягаються, потім стволи. І їдуть. Да.
майже в кожної людини, яка один раз відчула смак війни, відчула, що вона може робити, скільком допомогти, то завжди є бажання якраз в цій ролі і залишатися. І те, що я не можу як медик безпосередньо надавати допомогу на передовій у наслідок своєї травми, мене гнітить. Якщо я перестану бути прагматичною і раціональною, то я можу десь помилитися, і ця помилка може коштувати комусь життя. Маємо таку кількість травмованих осіб тепер, і психологічно, і фізично, що ми просто не маємо шансу зупинитись.